З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю в Сумському театрі для дітей та юнацтва організували мистецько-театральну акцію «Театр на узбіччі театру». Що цього року підготували для глядачів його актори – дивіться далі. Концерт цього року влаштовують в 11-те. Участь у ньому беруть 4 колективи і понад 50 учасників. Я буду сьогодні ставити танець. Очима ти сказав мені, люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Виступаю в двох спектаклях. Один називається «Доросла казка», а інший – це «Танок чорно-білий». Виступаю дуже давно, з 2007 року на сцені. Хочеться порадувати глядачів. Ну, хочеться, щоб порадувати зрителей. В минулому році говорили, чому на узбіччі? Тому що вони ще були юні, не такі талановиті, можна так сказати, не такі такого багатого надбання, як вони мають на сьогодні. І вони виступали на такій справжній сцені – молодь з інвалідністю. На сьогодні вони, можливо, навіть назва це вже не підходить, бо вони вже досвідчені. Вони мають нагороди, як вони є лауреатами, як всеукраїнських, так і міжнародних фестивалів, таких же ж театральних фестивалів. Участь у мистецько-театральній акції сьогодні беруть люди з першою та другою групами інвалідності. Всього вони підготували 2 вистави, а також композиції танцювальні та пісенні. Для цьогорічного концерту обрали комедійну притчу «Доросла казка» та виставу за мотивами творів Ліни Костенко. В чистому полі для різних людей, для щедрих знахів продавалися різні долі. Одні були царівень не гірші, а другі, як бідні міньйони. Цього року вперше виступ акторів на сцені супроводжується перекладом жестовою мовою. Це зробило акцію доступною для більшого кола глядачів. Поки актори виступали на сцені, в холі театру демонстрували декоративно-прикладні вироби людей з інвалідністю та виставку робіт художниці Дар'ї Безкостої. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.